Майже прийшла ніч. До мене пише наш продюсер. Продюсер одного з проєктів «Детокс», який ми запустили саме в українському ринку. Написавши мені, він каже: «Ростику, я би хотів спробувати твій супровід». Я кажу: «Андрію, а в чому проблема? Розкажи, будь ласка». От вам жива історія натхнення, щоб ви розуміли, як людина, перепробувавши багато, прийшла до чогось цінного. Він каже: «Знаєш, мене болить шлунок. Я був на різних дієтах, вони забирають симптом, а потім його посилює будь-яке відхилення, або навіть не так дихнеш, не так сядеш, не так нагнешся, починає боліти. Мені потрібно взятись серйозно. Ти обіцяєш, що ти допоможеш. Я розумію, що ти не лікар, ти не лікуєш, ти не закриваєш симптоми, і це, напевно, на краще, тому що я вже не довіряю лікарям». Ось такими словами Андрійко написав мені і каже: «Давай стартуємо, давай розпочнемо, давай зробимо це». І знаєте, що відповів? «Андрію, розкажи, будь ласка, свою мотивацію, які в тебе цілі?» Він каже: «Я будую сім'ю. Мені потрібно бути супербатьком, суперсилами. Стресостійкість не помішає в наші часи. Давай допоможи мені, будь ласка. Давай розпочнемо той шлях раціонального харчування. Ми так довго над цим працюємо, розумієте? Ми до атомів розібрали. Ми записували багато відео саме для курсу «Детокс». І він побачив внутрішню картину і каже: «Давай спробую». І ми розпочали. Проходить місяць-півтора приблизно. Тому що ми стартували, довго розтягували цей потік, так як ми знайомі, друзі, близькі родичі і тому подібні речі. Там ми зі Львова. І ми, знаєш, так поступово починали з ним. І вже пройшло майже півтора місяці. Він місяць тому мав сильний біль в животі, а саме через печію. Гастрит був. А тепер він їсть будь-які продукти. Будь-як лягає, будь-як перевертається, робить сальто, медитує, займається йогою, їсть, переїдає, не доїдає. Болі нема. І це не закриті симптоми протекторами. Розумієш? Це людина допомогла собі. Але як він це зробив, ти запитаєш? Ми приймали з ним БАДи? Ні. Ми приймали з ним пігулки? Ні. Ми приймали з ним багато овочів? Ні. Пропорційність. Андрій перейшов на пропорційність. А пропорційність – це повага до свого тіла. Ми почали забезпечувати всіма важливими нутрієнтами. Що складається шлунковий сік? Яка його кислотність? Який процес травлення? Який фермент є активний? Які необхідні для твого організму імунні клітини? Які клітини створюють захисну оболонку твого шлунку, щоб не пошкоджувати його? Це все знаючи, ти починаєш забезпечувати цими нутрієнтами твій організм. Це так само, як ти розбив автомобіль і поступово збираєш по деталях всі пошкоджені деталі, щоб виявити, зробити, реставрувати і мати новий прекрасний автомобіль. Твоє тіло теж здатне це робити. Просто коли ти йому не приносиш деталей, ти програєш. Дій свідомо, дій раціонально, підписуйся на мою сторінку, я розкажу більше про це. Якщо тебе цікавить персональний супровід куратора чи мій, чи, можливо, наш продукт «Я сам», підписуйся, пиши в приватні повідомлення, наш відділ зовнішньої турботи обов'язково з тобою поспілкується. Підписуйся і дій!